Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Ми сьогодні традиційно збираємося в рамках школи націоналізму. У зв'язку з форс-мажором ми проводимо наше навчання сьогодні у четвер о 19 годині. Нашу лекцію можна подивитися на YouTube-каналі школи націоналізму. Прошу вас всіх підписатися і повідомити про такий YouTube-канал ваших друзів. Сьогодні ми будемо мати непересічного лектора, гостя Ірину Фаріон. Це, як на мене, це людина донцовського типу, таких дуже мало людей в Україні. Людей, які мислять максимальними категоріями, категоріями великої людини, без огляду великої України, без огляду на ту ситуацію, яку ми маємо. Тому ми сьогодні маємо можливість поспілкуватися в рамках школи націоналізму з Іриною Фаріон. Я передаю слово пані Ірині. Після її вступного слова ми працюємо десь година-півтори. Після її вступного слова кожен зможе задати особисте запитання або написати запитання в чаті, або скористатися функцією підняття руки. Але ще раз дуже всіх прошу не вмикати мікрофони, тому що йде запис. Отже, вітаю, пані Ірино, слово вам. Дякую. Слава Україні, шановне товариство. Мене чути нормально? Так. Дивно. Я перепрошую, що в нас ми переносили цю лекцію у зв'язку з надзвичайно складними подіями, а саме відходу у вічність Михайла Федотовича Славошпицького. Конкурс з української мови імені Петра Яцика, на мою думку, втратив серце. Ніхто цю людину не заступить на цьому місці, тому не треба мати жодних ілюзій, коли ми кажемо про те, що треба продовжувати чиюсь справу. Мені подобаються тут слова Юрія Герасимовича Ілєнка, який казав, що чужий досвід не передається, і геніальних людей продовжити неможливо, а тим паче їх повторити. Я дякую Юркові за таке авансове представлення, але ми говоримо про мову, якій у нашому суспільстві віддавна відведено не цю роль, яку вона повинна відігравати, з огляду не на її внутрішню структуру чи на якісь ще інші чинники, а з огляду на недорослість до неї і її носіїв. Хоч скільки ми розповідали про те, яка у нас багата лексична система, яка у нас досконала фонетика, який у нас пружний синтаксис, яке у нас піротехнічне словотворення, усе це не має жодного значення, і якщо носії не вміють агресивно і наступально її захищати. І якщо під час війни ще хтось боїться слова агресивно, то це не зі сфери політики і мови, то це треба до психіатра, аби щось робити зі своєю головою. І якщо ми мову віддаємо на поталу тим, які знають, що таке мова. Отже, я зупинюся сьогодні лише на дуже вузькому контексті буття нашої мови, а саме на ліберально-гібридній моделі мовної політики в Україні. Позаяк ми обмежені часом не тому, що у нас Zoom, а тому, що кожен з нас має ще іншу тьму роботи, то я значною мірою триматимуся тексту, щоб не виходити за межі берегів, бо цю розмову можна не завершити взагалі, а найтяжче її завершувати через те, що дуже часто нема ким у нашій країні цю мовну політику радикально проводити. Бо завжди знайдуться ті люди, які казатимуть, що не треба так різко, не треба так радикально, треба дати час і так далі. Так от, щоб ні в кого вже навіть сьогодні не виникало запитання про те, що якісь мовні проблеми, зокрема соціолінгвальні, можна відтерміновувати в часі, наведу історичний приклад, який стався 100 літ тому, і як каже геніальна наша Ліна Костенко, де унікальна нація у тому сенсі, що наші проблеми вічні, на них можна лягти, 100 років поспати, прокинутися і з'ясувати, що проблема в тій самій точці відліку. Отже, наказ Євгена Коновальця від 31 грудня 1918 року
це 103 роки тому, замінити всі російські вивіски до 26 січня 1919 року, тоді, коли він став практично комендантом Києва, очолюючи осадний корпус, тобто символом виконавчої влади, символом і знаком виконавчої влади в Києві 100 років тому. І яка ж була реакція? Не ворога, не йдеться про більшовиків, не йдеться про наше гниляцтво, манкуртоване, з'яничарне і всяке таке інше. Йдеться про те, кого ми сьогодні цитуємо нашим студентам, і кого ми самі читаємо, правильно робимо, це все треба пізнавати. Але треба знати і інший бік усіх тих людей, які були стоп-кранами на дорозі української мови. Отже, на що вкрай критично реагує хто? Сергій Єфремов. Той Сергій Єфремов, який створив канон вивчення української літератури, правильний канон, який сьогодні так поруйнований і такий дикий в середній школі, у вищій, взагалі українська література існує лише на філологічних факультетах. Так от той Сергій Єфремов, перший професійний журналіст, заступник Грушевського у Центральній Раді, дуже показова фігура того часу, та й сьогодні також, який пройшов потім у справі СВУ, відомий своїми блискучими щоденниками, щоденником, відомий своїм антибільшовицьким налаштованням і дуже радикальною оцінкою більшовиків, категоричним несприйняттям їхнього ладу, вкрай негативно поставився до цієї позиції і рішення Коновальця. З таким формулюванням, яке ми сьогодні чуємо на кожному кроці, зокрема я на свою адресу, сором очі випікає, що доводиться в такий час говорити про вивіски. То запитання до Єфремова крізь 100 років. У який такий час? У час війни? Саме у час війни про мову і говорять. У нас причина війни мовна, це без сумніву так. Якщо у нас не була би мова на теренах тих, які зараз окуповані, чужа, не було би окупації, не було би війни. І якщо ці слова мої не є для когось аргументом, то, можливо, аргументом стане сам Путін, який чітко заявив у жовтні 16-го року, що Московія іде захищати рускоязичне населення. І те, що у нас немає рускоязичного населення, то доводиться також із битвами це тлумачити і пояснювати. Це не юридична категорія, їх нема. Це або манкурти, або окупанти. І саме в таких термінах слід розглядати це поняття. Отже, наказ від 21 січня 19-го року, знову ж таки від Евгена Коновальця, зобов'язував у межах армії проводити листування лише українською мовою. Але це знову ж таки на думку Нацдемії, саме так, було не на часі, правда, яке відоме формулювання, особливо у нас в Галичині, не знаю там, як на Великій Україні це називають, але мене оце тріпає від цього формулювання не на часі. Саме на ту пору Коновалець правильно скаже, з соціалістами держави не збудувати. Ну то я кажу, що з Порошенками і Нацдемами держави не збудувати. Військову диктатуру, каже слушно Коновалець, будувати також нема ким. Тобто нас також замало, аби ми переважили і нарешті почали будувати націоналістичну державу. Ось така прелюдія до сьогоднішньої теми, а саме до ліберально-гібридної моделі мовної політики в Україні. В одній з наших колективних катедральних монографій, а саме «Українська реальність крізь призму терміна», я не буду перемикати екран на зображення, бо ще знову якась зараза вибухне, або ще щось станеться. У цій монографії, яка присвячена проблемам термінології, є мій розлогий розділ, який називається «Законодавче поле мови» в широкому сенсі, де я аналізую три моделі мовної політики, а саме модель колоніальну, модель ліберально-гібридну і модель, до якої нам ще далеко, я не знаю, доки ми ще до неї будемо лізти, бо йти ми якось не можемо, це називається національна модель. Отже, я сьогодні зупинюся лише на ліберально-гібридній моделі, яка у нас чинна, і з постійним поверненням у модель колоніальну. Отже, відколи ми маємо цю ліберально-гібридну модель? Основою ліберально-гібридної моделі мовної політики в Україні
хоч як це печально звучить, є стаття 10 Конституції України. Це основне юридичне підґрунтя саме для цієї ліберально-гібридної моделі. Відтак, ратифікація Європейської хартії регіональних мов або мов меншин від 92-го року, яка, до речі, скасована Конституційним судом 2000-го року, хоч про це мало говорять. І я думаю, що нам з вами сьогодні треба застановитися над цією 10-ю статтею Конституції України і побачити усю її загрозливість для нашої з вами держави, усю її абсурдність. І разом з тим, саме ця 10-та стаття Конституції України є дзеркалом нашого амбівалентного, контроверсійного, нецілісного, неукраїноцентричного, несамостійного мислення, а залежного, пристосованого, роздвоєного і роздертого. Отже, ця стаття містить 5 різносмислових абзаців, де поряд із визначенням державним статусом української мови особливі преференції отримує яка мова, без якої мови ми не можемо обійтися, ну дихати не можемо без цієї мови. Мова окупанта, російська, краще її називати московською, бо цього року саме 300 років, як вони вкрали нашу історичну назву, Русь у грецькому варіанті Росія, а звідси і етноатрибутив російська мова замість московська. І для годиця названо там і інші мови. В Україні гарантується вільний розвиток. Зверніть увагу на цю пасивну конструкцію, з якою треба боротися. Я як прочитала нещодавно то, що там оцей ідіот Потураєв написав у своєму законі, я знайшла там 56 помилок. Це застрелитися. Це те, що вони хотіли продовжити фільми не українською мовою. Отже, в Україні гарантується, замість гарантовано, вільний розвиток, використання і захист російської і інших мов національних меншин. Оце інших додали як бантик, щоб дехто заспокоївся. Що це таке? Це типова демонстрація національно недоформованого суспільства, де ствердження державного статусу української мови в першому абзаці відразу нейтралізовано наступними аж 4 абзацами. Видите, як то треба було нейтралізувати державний статус української мови, що ж треба було нашкрабати 4 абзаці. Таке формулювання випливало з тодішньої колоніальної і післяколоніальної мовно-суспільної та національної свідомості не лише складу Верховної Ради України з більшістю комуністів і соціалістів, але й українського суспільства загалом. Але я запитую риторично, то що сьогодні змінилося у цьому Верховному тераріумі? Чи знайшли би ми там нині 300 плюс один голос, аби нашим першорядним завданням було змінити 10-ту статтю Конституції України, аби викинути звідти геть мову окупанта, щоб про неї не згадувати взагалі. Одвічна проблема українців – намагання поєднати непоєднане колоніальне з незалежним призвело врешті-решт до чого? До витворення дуже стійкої гібридної моделі мовної свідомості і мовних законів, бо наші закони – це лише наслідок нашої свідомості. Історію написання цієї доленосної для української державності статті подає в одному із юридичних часописів її автор і очевидець, автор остаточної редакції цієї статті, тепер це суддя Конституційного суду Сергій Головатий, автор дуже доброго мовного закону, який я разом зі свободівцями і тодішньою опозицією реєструвала у Верховній Раді 10 січня 2013 року. В 19-му році, чи в якомусь там, чи в 17-му, я вже забула, його перереєстровували на закон 56-69, а не оцей ліберальне оце нікчемство 56-70, який набув зараз чинності, але від того ні холодно, ні тепло нам. Отже, що каже Головатий? Редакція цієї 10-ї статті, яка є зараз об'єктом нашого з вами розгляду, була напрацьована, її напрацювала тимчасова спеціальна комісія на чолі з сиротою, і було поставлено на голосування на вечірньому засіданні 25 червня, що відразу ж стало каменем спотикання. Тобто жоден закон
у парламенті і тоді, і тепер не викликає стільки галасу, шуму, а тепер би це обізвали англійським словом гайпу, як мовні питання, тому що вони стосуються нашої підсвідомості, свідомості, гідності чи плебейства. Отже, ця стаття набрала лише 285 голосів підтримки за потреби не менше ніж 300. Про кремлівське лобі комуністів і соціалістів жодним чином не погоджувалося. Зверніть увагу, на що вони не погоджувалися. Вони, ці комуняки і соціалісти, дуже добре розуміють, у чому Кощієва сила, де ця Кощієва голочка. Це, звісно, мова. Отже, вони не погоджувалися на статус української мови як державної. Цитую, якщо одночасно російській мові не буде надано такого ж статусу або ще якогось іншого. Чуєте? Конче мові окупанта, мові ворога, мови агресора, мові дикунів, мові варварів. Конче треба було на нашій закривавленій українській землі, треба було дати, як пишуть, неодмінно особливого статусу. Йшлося хіба що про форму, чітко висловлену через офіційну двомовність, чуєте, або ми висловлюємо офіційну двомовність, до якого нас так тривалий час схиляли, зараз вже трошки втишилися на цю тему, або приховану, оцю приховану гібридну ми з вами і отримали. З тими чотирма абзацами про захист російської мови та інших мов меншин. І це назвали так званою формулою Головатого. І сам Головатий це каже так, що шанс мала пройти тоді саме формула Головатого, і це був найкращий варіант з усіх можливих. Тобто ми все маємо до вибору щось гірше з найгіршого, або менш погане із найгіршого. Отже, якщо зазначене формулювання зумовлене об'єктивними обставинами тодішньої комуносоціалістичної більшості парламенту та ідеологічною розмитістю тодішніх опозиційних сил, називаю рух, це той рух, якому не треба було графа національність у паспорті, тепер нам вже в нас залишаються хіба що прізвища, які будуть ідентифікаторами того, до якої ми нації належимо. То трактування Головатим російської мови в Україні, це сьогодні Головатий пише, що це мова національної меншини, це не є мова національної меншини, це мова окупанта і мова загарбника, і тому ми ще в попередньому скликанні, сьомого скликання Верховної Ради з Русланом Кошулинським напрацювали законопроєкт про національні меншості. Отже, московити не є національною меншістю, вони є окупантами. Через що український конституцієдавець, каже Головатий, вирішив у такий спосіб виразити повагу до такої чисельної частини українського суспільства. Падаю пляцком. Виявляєте, конституцієдавець, цитую, вирішив до окупанта висловити повагу, бо вони є чисельною частиною українського суспільства. Розумієте, це зі сфери, ну, божевілля, це ж до якої міри треба виродитися, щоб подавати суспільству такі формулювання і таку мотивацію, що ця стаття могла мати і має таку форму. Отже, виникає запитання, чи можна поважати тих, хто системно і цілеспрямовано від половини 17 століття через окупацію, терор і репресії знищував українську мову саме як факт української держави. Повторюю, українську мову знищували як факт української держави. Наголошую, що саме українська мова заступила собою відсутність держави на всіх теренах, які були роздерті туди межі різними імперіями. В Західна Україна у складі Польщі, Закарпаття, чи це Угорщина, чи це Чехословаччина, і Велика Україна – це Московія, Буковина, Румунія. Отже, саме українська мова зберегла нас як етнічну спільноту, і саме українська мова виконувала в нас функції державної. Тобто війна з українською мовою – це завжди війна з українською незалежною державою. Це те, чого ніяк не може, не хоче і не вміє усвідомити значна частина українського суспільства, тому що ми, напевно, не вміємо їх поставити на місце так, як слід. Або не маємо на це кількісної сили. Якісну маємо, а кількісної не маємо. Отже, висловлювати радість,
радість, що 10 стаття має таке формулювання, це, мені здається, трошки мати якісь проблеми з головою. Тому я більше не аналізуватиму цієї 10 статті Конституції України, просто розумію, що українська держава стане національною за змістом, коли ми заведемо в парламент націоналістів, і перше, що вони змінять, 10 статтю Конституції України, вилучивши звітам російську мову, як мову, що якимсь чином дотична до базової статті Конституції. Серед позитивних мовних надбань, звісно, що були і позитивні. Ми робимо об'єктивний аналіз. Це був припис президентові, суддям та конституційним суддям володіти державною мовою. Це стаття 103, 127, 148. Отже, стаття 10 Конституції України, визначаючи українську мову як державну і водночас захищаючи російську мову та начебто інші мови, продовжила політику подвійної мовної орієнтації. Оце наша одвічна гентеротенус полонус націоне. Пригадуєте? Одвічна роздвоєність українців, і досі ми ту роздвоєність спостерігаємо, і тому маємо таку біду. Тому на нас і нападають, але не нападають на Польщу, бо там немає роздвоєної свідомості. Виняткове значення в трактуванні мовного питання мало рішення Конституційного суду України в справі за конституційним поданням 51 народного депутата про офіційне тлумачення положень статті 10 Конституції України. Уявляєте? Депутати звертаються до Конституційного суду в 1999 році, щоб їм то розтлумачили, тому що там це так жахливо написано, що справді це неможливо зрозуміти, як це втілити в життя. І Конституційний суд дає тлумачення, яке зведено до ось таких двох базових положень, з яких ми знову ж таки не можемо утвердити своєї мови, тому що той самий камінь спотикання. Українська мова як державна, каже Конституційний суд, є обов'язковим засобом спілкування на всій території України під час здійснення повноважень органами державної влади та місцевого самоврядування, а також інших публічних сферах життя. Добре, крапка. Тепер ми з вами говоримо про надважливу царину, про стратегічне міністерство. Стратегічне міністерство – це міністерство освіти. І що ж ми маємо у системі освіти? Що каже Конституційний суд? Мовою навчання в дошкільних, загальних, середніх, професійно-технічних та вищих державних і комунальних навчальних закладах України є українська мова. А далі пішло речення, яке заперечує перше речення. Тобто типова синтаксична конструкція абсолютно хворого українського суспільства. Так, кома, але. Тобто слово з трьох букв відразу ж заперечує наступне слово з трьох букв. Так, я тебе кохаю, але заміж за тебе не піду. Так, я українка, кома, але я не українка. Так, ми маємо державу Україна, але ми не маємо української держави. Розумієте, це якась шизопсихоголосність. Отже, тому наступне речення цього другого пункту від Конституційного суду знову ж таки дозволяє чужинцеві, окупантові гарцювати на території нашої мови. У державних і комунальних навчальних закладах поряд із державною мовою, вона маєш. В навчальному процесі можуть застосовуватися та вивчатися мови національних меншин. Знову та сама Катеринка, яка є і найбільш загроженою сьогодні. Водночас найголовнішою вадою рішення Конституційного суду України є те, що суд так і не наважився вказати на ті сфери, де має застосовуватися винятково українська мова, бо тільки вона має статус державної мови в Україні. Але чи міг це сказати Конституційний суд, якщо у нас така розмита 10 стаття Конституції України? Отже, шановне панство, що ми таким чином отримали? Ми отримали 25 квітня 2019 року закон про забезпечення функціонування української мови як державної, який певні політичні сили подали як панацею, і як нарешті в нас буде розв'язана мовна проблема. Отже, це закон вкрадений, а не написаний. Це плагіат. У нас тепер так люблять говорити про плагіат. Але у Верховній Раді плагіатори сконцентровані у своїй найбільшій кількості. Тому що оцей закон 5670-д, це вкрадений у свободівців закон 5669, вкрадений, переписаний, з нього вилучені усі базові статті, які би врешті хоч на відсотків 90 розв'язали мовну проблему в нашій країні. І саме ці закони я зараз вам і саме ці
спотворення я обов'язково проаналізую. Але все ж я хочу наголосити на ще одному етапі, через який ми з вами дуже гідно перейшли. Це етап, який пов'язаний із поверненням в колоніальну модель, саме йдеться про закон про засади державної мовної політики, закон 2012 року. Закон відомий як КАКА Ківалова-Колісніченка, але я хотіла би звернути увагу на глибших речах, ніж просто Ківалова і Колісніченка, які вже стали одіозами, але Ківалов собі прекрасно живе в нашій країні, а Колісніченка прекрасно продовжує у Верховній Раді Бужанській, чи Потураєв, чи ще якесь нікчемство. Отже, мова і мовне законодавче поле, як ніщо інше, яскраво відображає вектор руху країни в колоніалізм, в націоналізм чи в ліберальний гібридизм. Ото усією масою і покрокували в ліберальний гібридизм. Виразним рухом у колоніальну модель мовної політики став закон про засади державної мовної політики з дуже промовистою автурою, панство, де злучилися разом. Це така трійця вийшла горюча суміш, і вони злучаються разом сьогодні далі. Тому насправді цей закон не минув. Це доморощені манкурти, це московити, це юдеї і представники національних меншин. Кого я маю на увазі? Колісніченко Вадим Васильович, так? Такий собі народний депутат України. Ківалов Сергій Васильович, теж народний депутат. Далі, Монастирський Аркадій Ілліч, я називаю всіх авторів цього дикого закону. Генеральний директор Всеукраїнської благодійної організації «Увага! Єврейський фонд України». Далі, Всеукраїнська громадська організація «Єврейський форум України». Прекрасно, може ми ще ідеш вивчати, незабаром будемо, як це в Українському католицькому університеті. Член Ради ВГО «Правозахисний громадський рух російськомовна Україна». Далі ТОВТ Михайло Михайлович, почесний голова Демократичної спілки угорців України. Далі народний депутат України другого скликання він, Божеску Ауріка Васильівна, відповідальний секретар міжрегіонального об'єднання «Румунська спільнота України». Бачите, яка прекрасна злучка, щоб накинути українцям колоніальну модель мовного законодавства і ослабити українську мову. Далі помічник-консультант депутата регіонала Івана Попеску, якийсь бортник, голова Всеукраїнської громадської організації, правозахисна організація «Спільна мета». Отже, я наголошую, щоб ви розуміли, що це була за автура в законі, який тепер так редуковано всього-навсього до КАКА. Ні, це не просто Ківалов-Колісніченко, повторюю ще раз. Це доморощені манкурти, це етнічні московити, це гебреї і представники національних меншин, угорська меншина і румунська меншина. Ми ж так їх всіх любимо, правда? Ми так дбаємо про розвиток їхніх мов. А вони нам написали під керівництвом Путіна закон, який заводить колоніальну модель мовної політики. Отже, цей закон з огляду на термінологічно-поняттєвий апарат та історико-філологічний контекст проблеми створював всі можливості для подальшої мовної, а отже загальнополітичної окупації України. Не може існувати окупації України як такої без мовної окупації. А мовна окупація – це обов'язково і економічна окупація. Це не є сфери взаємовідділення, вони існують як невіддільна цілісність. Тому не випадково геніальний український мовознавець Олександр Потебня казав, що денаціоналізована маса ніколи не побудує економічно сильного суспільства, коли це нарешті зрозуміють. Такого не може бути за своєю суттю. Чи, можливо, ви хочете, щоб чужинці-олігархи також побудували українцям суспільство з добробутом? Отже, в дні Майдану чи Революції Гідності, як це назвав Юрко Сиротюк, саме Юрко Сиротюк завів цей термін у наш політичний дискурс, як оце люблять казати. 23 лютого 2014 року за постановою народного депутата В'ячеслава Кириленка 232 депутати сьомого скликання, що належали до опозиційних фракцій «Свобода», «Батьківщина», з «Батьківщини» не голосувало, увага, троє людей. Це надзвичайно важливо знати сьогодні, тому що деякі люди з них сьогодні далі є в політиці. Отже, з «Батьківщини» утримався якийсь чувак на прізвище Данілов, я не знаю, хто тут такий.
Далі. Не голосували загальновідомий Джемілєв, той Джемілєв, який тепер не голосував проти включення у порядок денний Потураєвського закону про фільми мовою окупанта, і жінка третього тисячоліття Ірина Луценко. Пам'ятаєте таку женщину третього тисячоліття? Просто неймовірно красуня така, що навіть дітей спати краще не класти після того, як на це подивитися. Отже, жінка прокурора видатного, який все зробив для того, щоб справи Майдану не були розслідувані. Далі удар та 72 позафракційних депутати, завдяки цьому голосуванню цей закон було скасовано. Пройшла постанова В'ячеслава Кириленка. Моя постанова не мала жодних шансів пройти, тому що Кириленко у своїй постанові наголошував, що закон КК, умовно назвемо його так, хоч він насправді не так, бо я щойно про це вам розповідала, його постанова мала формулювання, що закон Ківалова-Колесніченка ухвалювали в неконституційний спосіб. Моя постанова мала інше формулювання. Вона стосувалася змісту закону, що закон КК і всіх тих решта, які я вам щойно називала, не відповідає змісту Конституції. Тоді ми радилися із Кириленком, яка постанова має більше шансів бути проголосованою. Мене не треба було довго переконувати, я свою постанову зняла, і тому голосування було за постанову Кириленка. Проте виконувач обов'язків є такий пастор Турчинов, його не підписав із таким формулюванням, щоб не було жодних провокацій з цього питання. Нагадаю, Турчинов – це теперішнє, як це вони називаються, вони змінюють свої назви як фантики, тепер вони називаються «Європейська солідарність», він був керівником штабу їхнього на останніх виборах, ну, місцевих виборах, це точно. Отже, формулювання прекрасне, щоб не було жодних провокацій з цього питання. 10 липня 2014 року 57 народних депутатів з моєї ініціативи звернулися до Конституційного суду України з вимогою визнати закон України 5029-6 таким, що суперечить Конституції України. Тобто той закон, який не підписав постанову до виконання Турчину. В вересні 2014 року суд відкрив конституційне провадження в зазначеній справі. Панове, у вересні 2014 року Конституційний суд відкрив провадження, а рішення було ухвалено про невідповідність цього закону процедурі ухвалення аж 28 лютого 2018 року. Тобто 4 роки ми наполегливо боролися за те, щоб Конституційний суд ухвалив належне рішення, так от як зараз боремося за те, щоб Конституційний суд скасував закон про те, що нас можна потрохами продати на нашій з вами святій українській землі. Впродовж публічних засідань 2016-17 року показово, наголошую, показово цей доленосний суд з доленосного питання ігнорував представник президента, представник Верховної Ради був, представник уряду був, а представник президента в Конституційному суді не був жодного разу, тобто представник Порошенка. Отже, Конституційний суд скасував цей закон, власне, в контексті неконституційності процедури його ухвалення. Що ми отримали далі у мовній площині? На умовній площині ми отримали шизопсихоглосне, післямайданне гасло «Єдина мова, єдина страна». Пам'ятаєте це? Коли ви вмикали телевізор і в кутику кожного телевізора писало оцю шизуху «Єдина мова, єдина страна». І вперше виголошеній Порошенком інаугураційній промові двома мовами, вперше за всю нашу історію, ця людина вилізла на трибуну і в червні, здається, 7 чи 10 червня звернулася до українців в Луганській, Донецькій області, до окупованого Криму, українського Криму, російською мовою, таким чином легітимізуючи статус тих окупованих територій. За таких умов блокування національної моделі розвитку мовної політики рішенням Конституційного суду щодо скасування путінського мовного закону за процедурою, а не за суттю, було прогнозоване і стало кроком назад. Ми знову відбігли назад в обстоюванні українськомовного пріоритету порівняно з попередніми рішеннями Конституційного суду. Я вже не наводжу це рішення, тому що воно дуже печальне в тому контексті, що воно не стосується змісту закону, а стосується процедури.
Тобто ми знову не маємо сили говорити про сутнісні речі. У цьому полягає наша трагедія. А тепер переходимо до епіцентру ліберально-гібридної мовної політики, а саме мовного закону 5670-д як еталону гібридизму мовомислення. Отже, аналіз цього закону вможливлює розкрити та вмотивувати ліберально-гібридну або постколоніальну чи постгеноцидну модель мовної політики, що полягає у трьох площинах. Перше – у змісті базових статей закону. Зараз ми їх розглянемо. Друге – у вторинності мовного закону, що системно відсилає нас до інших законів. Уявляєте, це ж треба написати мовний закон, в якому тебе весь час посилають в інші закони. Третє – у прикінцевих та перехідних положеннях, що відтерміновують дію закону не просто на місяці, а на роки. Це просто зашквар, хтось когось вбиває, його суд засуджує, але йому відтерміновують покарання, до прикладу, на 3 роки. 3 роки хай ще походить і повбиває когось іншого. Оце приблизно таке у нас з мовним законом, яким так пишається відома політична сила, чи це складно назвати силою, а черговий політичний фантик. Отже, гібридність змісту базових статей закону. Стаття 8, пункт 2. Мова документів, що посвідчують особу громадянина України. Це надзвичайно важливо, тому що це паспорт наш. Йдеться про право громадян, цитую, рідна мова яких відмінна від української, на транскрибований запис своїх прізвищ та імені відповідно до своєї національної традиції в документах, що посвідчують особу громадянина України. Ну це фінал, шановне панство. Оце кожен, хто приїде на мою святу землю, чомусь матиме право писатися у моєму документі, так як його десь там кликали. Що було у нашому законопроєкті? У нашому законопроєкті чітко було написано так, таке право слід приписувати лише за умови написання питомого антропоніма поряд із українською транслітерацією. Спочатку має бути українська транслітерація, а потім, я б за це ніколи також не голосувала, а потім можливий якийсь там національний варіант, хоч я особисто категорично проти цього. Приїхав на українську землю, все, крапка, твоє прізвище і ім'я має зазнавати абсолютної адаптації з огляду на закони правопису, які також треба робити тільки з огляду на свою фонетику, морфологію і словотвір. Далі. Неможливо збагнути, на якій підставі після першого читання, увага, це просто не вкладається в голову, на якій підставі після першого читання законопроєкту зі статті 9 пункт 2, а послухайте, що це таке, особи, які зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків. Так от з переліку обов'язкового застосування державної мови під час виконання службових обов'язків, знаєте, хто зник? Зникли народні депутати України. Прекрасно. Звісно, ви мені скажете, але ж є регламент. Ну то чекайте, то тоді виходить, що законів взагалі не треба писати для депутатів, якщо вони мають регламент. Але у мене запитання, зокрема, до Княжицького, я про це публічно його запитувала, якого чорта ви це робите? Ви так лягаєте під ригів? Під кого ви так лягаєте, не маючи жодної гідності своєї? Це депутатів Верховної Ради вилучено зі списку тих, які мають обов'язково під час своїх службових обов'язків використовувати державну мову. Натомість, знаєте, де цей припис збережено? Можемо переготати разом з вами. Натомість такому приписові підлягають депутати, увага, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і депутати місцевих рад. Я не буду цього коментувати. Три наступні статті закону поєднані терміном, це взагалі зашквар, поєднані терміном, почерпнутим із радянського закону про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці 1989 року. Що це за термін? До якого вкрали наш закон 5669, і тоді на матрицю цього закону починають накладати радянські хробаки, черяки і фурункули. Що вони накладають туди на той наш закон? Мову, прийнятну для сторін. У законі про мови в українській РСР цей термін вживають 9 разів. Я порахувала.
і вживають його для того, щоб, звісно, розмити статус української мови. Йдеться про застосування такої моделі внутрішньої державної комунікації в органах правопорядку, це стаття 16 пункт 2, поряд із прийнятою пропозицією націоналістів залучення перекладача, це ми наполягали на тому, плюс залучення перекладача. Далі, у сфері обслуговування споживачів, це оце стільки було галасу зараз, що у сфері обслуговування має бути тільки українська мова, там має бути мова прийнятна для сторін також. Прийде якесь довбанути і буде вимагати, щоб з ним говорили мовою окупанта, то той нещасний продавець, відповідно до цього закону, має мовою окупанта говорити. То тоді виходить, що всі наші продавці мають бути поліглотами. І з якої рації вони мають говорити мовою окупанта? Тому що тим гібридам стріло в голову завести оце формулювання з совєтського закону. Далі у сфері охорони здоров'я, стаття 33, пункт 2. За умови лукавого зазначення у пункті першому всіх цих статей, що мовою в органах правопорядку, розвідувальних органах, державних органах спеціального призначення з правоохоронними функціями, мовою обслуговування споживачів у сфері охорони має бути державна мова, а тоді другий пункт відразу – мова прийнятна для сторін. Ви розумієте, як вони пишуть ці закони? І суспільство це хаває. Суспільство не бачить того, що другий пункт завжди знищує перший пункт. Але кульмінацією ліберально-гібридної моделі мовної політики в цьому законі є освітня стаття, названа державна мова у сфері освіти. Подивіться, як це гарно названо. Державна мова у сфері освіти. І що? Добре, написали державна мова у сфері освіти. Пфу, перегорнули. Тепер пишіть державна мова у сфері науці. Українська. Пфу, перегорнули. Державна мова у сфері комунікації. Написали українська. Перегорнули. Так ні. Так це статтю про державну мову у сфері освіти треба сформулювати із 9 пунктів. Так, щоб кожен наступний пункт, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, заперечував перший пункт. Публіка схаває, бо вони не читають великих текстів. Вони прочитають перший пункт, що мова державна. Отже, що ми тут маємо? А ми тут маємо, цитую, формулювання, від якого волосся стає дибки. Це формулювання від Лілі Грінєвич і Сережі Квіта і Пєті Порошенка. Особам, які належать до національних меншин України, гарантується право на навчання в комунальних закладах освіти для здобуття дошкільної та початкової освіти поряд з державною мовою, мовою відповідної національної меншини. Як це поряд з державною? Я не можу цього зрозуміти. Як це поряд з державною? Це з одною партою сидить державна, а за іншою сидить мова нацмена. Як вони можуть уживатися поряд? Отже, таким чином ми відсікаємо від держави яку освіту? Дошкільну освіту і початкову освіту. Бо закон оцей хвалений, перехвалений, завів туди мови нацменів. Але це не просто мови нацменів, це мова в першу чергу ворога, агресора і окупанта. Далі, пропозицію націоналістів про навчання по всій освітній вертикалі від дошкільної до вищої школи лише державною мовою не враховано, як і навчання мовами нацменів у недільних і суботніх школах, так як це є в Німеччині, в Англії, в Іспанії, в Італії і так далі. Понад то, із пункту 5 цієї статті вилучено дуже важливе формулювання про забезпечення того чи того курсу, що читають іноземними мовами, також державною мовою. Хочете щось там потякати іноземною мовою, будь ласочка, але цей курс має бути забезпечений у викладанні державною мовою, тому що нам треба розвивати науковий термінологічний апарат, нам треба розвивати питоме мислення, наукове мислення нації, нам треба розвивати мозок нації своєю мовою, а не мовами, як вони тут пишуть, англійською та іншими офіційними мовами Європейського Союзу. Далі, у пункті 3 йдеться про виправлення показово-колоніального припису в законі про вищу освіту, про право зовнішнього незалежного оцінювання та вступних випробувань мовами національних меншин і здійснення цього процесу державною мовою. Прекрасно скаже наш ліберально-гібридний читач, як то файно, що ЗНО буде державною мовою, а коли? І закон нам розповідає аж з 2030 року.
Це ж треба так ненавидіти представників національних меншин, щоб не вірити у їхні інтелектуальні спроможності і зробити їм ЗНО державною мовою, мовою землі, хліб, з якої вони їдять разом зі своїми батьками, аж в 2030 році. Ну, не випадково 40 років Мойсей водив по пустелі. Водив їх, водив та й завів до Верховної Ради, я бачу. Бо сьогодні ще й проголосували за якийсь закон про антисемітизм. Це повний зашквар. Отже, далі, шановне панство, я бачу, тут присутні деякі науковці, дуже тішуся з того. У сфері науки стаття 22, як звично у першому пункті написано, що мова науки державна. Господи милосердний, яке щастя, дожилися, що мова науки державна, зато тепер найвищі бали ми науковці дістаємо тоді, коли пишемо свої статті англійською мовою. Коли наші статті є у Web of Science і у Скопусі, звичайно, просто нема слів. А вже 4 наступних пункти приписують ЄС. І яку мову? Та ж бо ангельську мову. І що там написано? Наукові видання публікуються державною мовою. Далі кома. У мене запитання, чому англійською мовою то або іншими офіційними мовами Європейського Союзу? Далі читаємо. Дисертації, автореферати та відгуки опонентів приписано публікувати державною мовою, але знову ж таки слово з трьох букв, яке перекреслює усю суть. Як ми любимо слово з трьох букв? Або англійською мовою. А на бажання здобувача захищати англійською мовою. Та ви що? То пиляйте собі до Великобританії чи до Сполучених Штатів і захищайте там дисертації англійською мовою. Що було у нашому законі? Уся наука державною мовою. Далі, ваші всі наукові публікації можуть бути перекладені будь-якою мовою, хоч мовою суахілі. Але первісно науковий текст має бути своєю мовою, своїм мозком писаним. Отже, вважаємо, що саме в науці слід піднімати статус української державної мови, зокрема як творення наукового стилю і питомої термінології, а також як способу формування для української мови світового конкурентно спроможного поля. Натомість ми, як прохачі з протягненою рукою, стали тепер і перефарбовуємося з московської мови на англійську. І ті, які нещодавно були неймовірними інтернаціоналістами з братніми московитами, тепер стали неймовірними космополітоглоболістами із вуйками Семами. Тому двоїсте формулювання про публікування наукових робіт і захист дисертації державною мовою або англійською мовою не реалізовує найосновнішого завдання піднесення державного статусу української мови і розвитку української науки з допомогою питомого наукового апарату. Така націєцентрична, націєзахисна і промоційна пропозиція була чітко викладена у нашому свободівському мовному законопроєкті номер 1233 від 10 січня 2013 року, а потім повторена номер 5669 від 19 січня 2017 року. Ось вона як звучала. Результати фундаментальних та прикладних наукових досліджень, отримані у державних наукових установах та наукових організаціях, а також у державних та комунальних вищих навчальних закладах, публікують в Україні українською мовою. Інформація про результати фундаментальних та прикладних наукових досліджень може бути перекладена та опублікована іноземною мовою. І не треба тут випинати якусь іншу мову. Ніде в світі ніхто вам не буде робити преференції для вашої мови. Чому ми весь час схиляємося в поклоні, як перед не перед баріном, то перед якимось іншим вуйком? Двоякий характер має і стаття «Державна мова у сфері культури». Це просто завал. Пункт перший. Держава забезпечує застосування державної мови у сфері культури. У пункті другому цей припис відразу спростовано творчим задумом організатора заходу. Тобто, якщо організатор заходу такий творчий, йому стрілило в голову раптом видати свій творчий продукт російською мовою, то які проблеми? Ти це можеш преспокійно зробити відповідно до цього прекрасного закону. Далі, показово гібридною є стаття про державну мову в друкованих засобах масової інформації, стаття 25, пункт 4. Я вже не буду достеменно це перераховувати, тому що не хочу, щоб так сильно вас вантажити, але найстрашніше, що ще гібридного заводить цей закон?
він замість того, щоб запроваджувати квоти на використання чужомовного продукту, український законодавець квотує власний простір, через що він йому і не належить. То вони квотують українську музику, то вони квотують українську книжку. Послухайте, як вони квотують українську книжку в книгарнях. У кожному місці розповсюдження друкованих засобів масової інформації, друковані засоби масової інформації державною мовою мають становити не менше 50%. А решта що? А решта можна якоїсь іншої мови. І то навіть більше виявляється для літератури іншими мовами. У нас ще й мають відкрити спеціалізовані книгарні, створені для реалізації прав корінних народів, національних меншин. Нам, українцям, нічого іншого не залишається, я бачу, як записатися в корінні народи і національні меншості. Може, тоді наше право буде забезпечити. Себто література мовами національних меншин і корінних народів може бути в будь-яких книгарнях, та ще й до того ж у спеціалізованих книгарнях. То чи захищено державну мову у цій статті? Звісно, що не захищено. І нарешті ось про це, про що ми з вами, в чому ми з вами перебуваємо. Перебуваємо на платформі Zoom, так? У період виняткового розвитку інформаційних технологій особливого значення набуває функціонування мови у користувацьких інтерфейсах, краще взаємодійниках. Пропоную це розкішне слово взаємодійниках. У користувацьких взаємодійниках комп'ютерних програм та веб-сайтів. Отже, стаття нараховуєте, знаєте скільки пунктів? 8. Не щоб сказати всі користувацькі взаємодійники державної мови, крапка. Так ні, їм хитро вимаханим. Для оцього недорозвинутого суспільства треба подати аж 8 пунктів для того, щоб обмежити функціонування української мови у сфері інформаційних технологій. І основний посил цієї багатослівної статті, яку я вам не називаю, в тому, що комп'ютерна програма з користувацьким інтерфейсом повинна мати користувацький інтерфейс державною мовою, а далі йде краса неземна, або англійською мовою, або іншими мовами Європейського Союзу. Далі, і для того, щоб оце Zoom заговорив у своєму поклику до нас українською мовою, а не щоб я оце весь час студентові виправляла конференція і код доступу, бо я собі не уявляю, що би могла це московським язиком студентові скинути. То ми на то маємо ще чекати, здається, до якогось там 23-го року, то я вже скажу далі. Тобто відтермінована дія цього закону. Це був перший пункт, де я наголосила лише на декількох дуже промовистих статтях чинного мовного закону, які свідчать про гібридність мислення українського суспільства, а отже і політикуму. Друге, про вторинність мовного закону. Вони се так тішили, що вони написали мовний закон, і то велика побіда наступила. Отже, вторинність мовного закону полягає в тому, що нас посилають. Нас постійно кудись посилають українців зі своєї землі. Куди нас посилають? Перше, нас посилають в закон про судоустрій і статус суддів. Нас посилають в закон про національні меншини в Україні. Нас посилають в закон щодо порядку, в закон про кінематографію, про державну підтримку кінематографії. Нас посилають в закон про радіомовлення і телебачення. Нас посилають в закон про захист прав споживача. Прекрасно. Нащо тоді писати було цей мовний закон, якщо нас стільки посилають? Я перепрошую. Василько, я в Зумі. Якщо ти їдеш до мене, то їдь. Я в Зумі. Ну, а як ти зайдеш? Я не можу тобі відкрити. Нічого, я почекаю. Добре. Так, перепрошую, бо то життя. От нас посилають. Стаття 14. Застосування державної мови в судочинстві. Що ми читаємо? Виявляється, під час судового процесу підсудний може говорити собі якою завгодно мовою, і мовний закон вам каже, йди собі то прочитай в законі про судоустрій. У статті 12 першого пункту цього закону йдеться про те, що судочинство і діловодство в судах України проводять державною мовою. Ми все втішили, але на 5 секунд. Але це показово спростовано в законі про судоустрій і суддів. Суди використовують державну мову в процесі судочинства та гарантують право громадян на використання ними в судовому процесі рідної мови або мови, якою володіють. Люди, от як?
Як можна взагалі це толерувати? Як можна називати про якісь переваги цього закону? Коли убили мого побратима Артема Мірошніченка, вирок ще не оголошено убивцям, то адвокат відмовилася спілкуватися державною мовою і сказала, що в них так на їхній території, а це у Бахмуті, здається, якщо я не помилилася, в них там так прийнято говорити на етам язики. Я вже не кажу про те, якою мовою говорили убивці Артема Мірошніченка. Далі, шановне панство, закон про освіту. Якщо ви хочете боротися за те, щоб у освіті була державна мова, куди вас пошлють? Вас пошлють в закон про загальну середню освіту. А в законі про загальну середню освіту ви довідаєтеся про те, що наша мова квотована, що в 5-9 класі стільки-то відсотків нашої мови, в 10-12 класі також є певні відсотки нашої мови, але не повсюдно панує ця мова у освітянській вертикалі. Далі надзвичайно цікава річ. Припис пункту 11 з освітньої статті «Право приватних закладів», послухайте, «Право приватних закладів вільного вибору мови освітнього процесу». Виявляєте, що це таке? Приватний заклад вільно обирає собі мову освітнього процесу. І це в умовах слабкої національної держави, це в умовах війни з Росією, це в умовах абсолютно розхитаної і розбалансованої національної свідомості, чи у такий спосіб ми збираємося побудувати захисників колись нашої держави. Але рекордсменом у впливі на свідомість суспільства і, зокрема, мовну свідомість є що? Є телебачення та радіомовлення. І мене знову посилають з мовного закону куди? В закон про телебачення і радіомовлення. І куди мене саме посилають? Посилають у статтю 9. І що я там читаю? І там я читаю неймовірні розписи про квотування, коли в який час має звучати українська мова. Я вам цього називати вже не буду, це можна умерти, зайдете і подивитеся собі. Я лише скажу вам, коли цей закон про радіомовлення і телебачення, вже коти прийшли слухати те, що я говорю до мене, коли він заводить мову чужинця у репортажі з місця події. Запросто. Приїжджає журналіст кудись, і хтось до нього говорить мовою окупанта. І це все, от весь той бруд, іде в відкритий інформаційний простір, тому що це дозволено законом про радіомовлення і телебачення. Далі, у виступах, інтерв'ю, коментарях, поясненнях, запитаннях тощо осіб, які беруть участь у передачі. Тому ми й маємо гібридне наше телебачення. Воно прийде туди і там кацапить собі приспокійно. Наші світі діти це чують і мимоволі забруднюють свою свідомість і підсвідомість чужою лексикою. Тому що це дозволено законом про радіомовлення і телебачення. А мовний закон посилає нас у цей закон. Далі, у будь-яких творах, виступах, виконанні тощо мовами корінних народів. Ну, це ще тако-сяко. І нарешті останнє. Про прикінцеві та перехідні положення, як відтермінування дії цього закону. Це найкатастрофічніша частина цього закону, який було проголосовано 25 квітня 2019 року, набув чинності з 16 липня 2019 року, але отримав відтермінування дії в 16 базових статтях. Просто неймовірно. Що також підтверджує ліберально-гібридну модель розв'язання мовного питання в Україні. Отже, де і що відтерміновано? Державну мову у сфері культури з виразною преференцією для мов нацменшин відтерміновано на 2 роки. Тобто 19-й рік, додавайте 2 роки, точка відліку 19-й рік. В друкованих засобах масової інформації загальнодержавної регіональної сфери розповсюдження відтерміновано на 2,5 роки. У місцевій сфері розповсюдження друкованої продукції закон запрацює за 5 років. Чуєте? За 5 років. Нашій незалежній державі, відновленій державі 30, ще треба 5 років, щоб друковану продукцію у нас поширювали лише державною мовою. Де в світі є ще народ, який так зневажає те, завдяки чому він може рот відкрити свій?
Далі, у сфері книговидання та книгорозповсюдження – за 2 роки. У сфері користувацьких інтерфейсів, до прикладу взаємодійників, до прикладу Zoom – за 3 роки. Тобто 19 додати 3 в 22-му році. Ми не дочекаємо, що Вуйко Zoom нам напише конференція, а не конференція. Отже, для того, щоб державною мовою впереміж із мовою, прийнятною для сторін, запрацювала сфера обслуговування, потрібно було 1,5 року, стаття 30-та. В охороні здоров'я і в сфері транспорту, в технічній і проєктній документації, у сфері діловодства, у сфері реклами – 6 місяців. Йой, що то це стало? Усього-навсього 6 місяців. І найважливіша стаття і частина закону – це, власне, та частина, яку виписав свого часу, правильно виписав Сергій Головатий. Я його тут за одне критикувала, а за то я йому віддаю належне, бо ніц не варта той закон, який не передбачає кари і ще раз кари. Отже, одна з найпрогресивніших і найдієвіших частин закону, а саме штрафи у розмірі від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів, за його порушення відтерміновано на 3 роки. Тобто ми можемо тільки писати листи панові Тарасові Кременю, і він може їх тільки читати, і ми будемо з ним зараз листуватися. Бо нікого ніде не покарають, не залізуть у його кишеню, яку би треба було витрусити так, щоб ніц з того не лишило. Оце такий гібридизм цього хваленого закону. А тепер, після такого закону, який було ухвалено у період між першим і другим туром президентських виборів, могло до влади прийти, це страшнішого не буває, могло прийти тільки Зе. Отже, і оце Зе відразу почало заводити, що, куди нас повертати. Воно відразу нас почало повертати в неоколоніальну мовну модель, і воно відразу почало працювати над повною нейтралізацією тих статей, які ще не запрацювали, бо вони мали відтермінування. Тому слушно казав один заступник директора Інституту соціології, забула, як його прізвище, що попередня влада добре продумала ухвалення цього закону. Вона ухвалила той закон, власне, тоді, коли сама його вже абсолютно не могла ніяк утілювати. І переклала втілення цього закону на іншу власть, яку вона породила. А ця інша власть робить все для того, щоб повернути нас до закону КК, або повернути нас до закону 1989 року. Отже, про ЗЕ я не буду багато говорити, назву лише одну табличку. Табличка полягає в тому, що, наприклад, маємо українську мову і російську мову. Отже, за логікою ЗЕ і того всього шобла, що це ЗЕ очолює, за логікою ЗЕ, українська мова – це війна з Росією. Отже, російську мову треба підтримувати і розвивати. За логікою ЗЕ, українська мова – це збитки в кіноіндустрії та економіці. І закон 55-54, який намагалися через порядок денний внести на розгляд до Верховної Ради, чітко про це потурає і заявив, який один є із найяскравіших представників кіношного бізнесу. Отже, українська мова – це збитки для них в кіноіндустрії та економіці. Натомість, за їхньою хворою, совковою, дебільною логікою, прибутки в кіноіндустрії та економіці – це російська мова. Тобто це гримучий, чортячий совок, вирощений усіма неукраїнськими владами за останні 30 років і народом зокрема. Далі, на їхню думку, боротьба за українську мову – це українізація, згубна українізація. На їхню думку, какая разниця? Але їхня какая разниця – це все, аби лише не українська мова. Бо якщо йдеться про кіношний простір, то чомусь тут какая разниця не працює. А працює тільки потреба московського язика, бо ці тварюки тут роблять цей продукт і хочуть цей продукт продати москалям і труїти мозги українцям, які завжди до того готові, бо вони, уявіть собі, дійшли до того, що дивилися кіно «Свати». Я навіть не знала про існування такого фільму взагалі, я не знала, про що це люди говорять. Бо вони дивляться 95-й квартал, це зашквар. Отже, згубна українізація. Тому міністр культури Ткаченко розповідає нам про лагідну українізацію. Просто капець. Вони нас винищували в найстрашніший і дикий спосіб, а ми тепер будемо лагідно повертати те, що у нас було забрано і вистріляно.
Далі, українська мова, за їхньою зеленою логікою, це роз'єднання країни. Виявляється, що інтегрування окупованих територій за їхньою логікою і за логікою Порошенка, а це приписано в законі про ОРДЛО, і це умова мінських домовленостей, виявляється, московська мова – це інтеграція окупованих територій. Тому що в часи Порошенка Міністерство інформації очолював його кум Стець, який так українізував окуповані території, що вони стали ще жахливішими тепер, ніж були до цього часу. Крім того, надання московській мові особливого статусу на теренах окупованих територіях чітко приписано в законі про ОРДЛО. Катастрофа. І закон про ОРДЛО кожного року у Верховній Раді голосують, переголосовують, і він набирає більшість. І єдина фракція, яка не голосувала за цей закон 16 вересня 2014 року, зрозуміло, яка. Саме ту фракцію треба було викинути з парламенту. І що то вам дало, казала моя бабця. Вам то дало одне, що поразка за поразкою, біда за бідою і убитий українець за убитим українцем. Отже, ми ніколи не інтегруємо окупованих територій в Україну, якщо вони говоритимуть мовою окупанта. Why? Because Путін чітко сказав, він захищає російськомовне населення. Він буде захищати рускоязичне населення до останнього москворотого в Україні. Можливо, це вплине врешті-решт на когось перестати говорити мовою ворога. Далі, нам весь час говорять не на часі. Українська мова невчасна, то заскоро. Треба продовжити термін переходу фільмів на українську мову. Ну, значить, ви розумово відсталі, ви дебілуваті. То визнайте свою дебілуватість. Коли ви не хочете визнати, то ми вам на цьому наголошуємо. Отже, механізмом комунікації з Донбасом, на їхню думку, є, звичайно, мова окупації. No, sorry, I don't understand, because my state and native language is Ukraine. Нема російської мови, нема російського населення. Їм треба говорити тупо в голову, щоб з них роги і копита вилазили. У нас немає іншого способу, як іти в наступ, навіть якщо нас так мало. Далі, українська мова, каже Зе Орда. Саранація. Це примус, чуєте? А де ти видів життя без примусу? От я примусила себе сісти за екран і говорю з вами. Мій зять примушений там стоїть під під'їздом, не маємо кому відкрити двері, щоб зайшов. Ви також вчинили примус над собою, щоб сісти і працювати. Це нормальне буття, примушувати когось до чого. Держава – це інструмент примусу. Кожен закон – це інструмент примусу. Це вишкіл над собою. Ранішня рухтанка – це розкішний інструмент примусу. Але ліберастія цього не хоче. Ліберастія хоче одного примусу – русський язик. Отже, і заявляє нам Зеліліпут, треба говорити, як хочеться. А як хочеться, це, звичайно, російською мовою. Далі, українська мова – це несправедливість до інших мов. А якщо йдеться про російську, то про поняття справедливості і несправедливості не говоримо взагалі. Отже, підсумовуємо. Мовна політика України впродовж 30 років незалежності непевно балансує між колоніальною та ліберально-гібридною мовною моделлю. Чого? Бо це зумовлено історичними причинами бездержавності та узалежненою, адаптованою, пристосованою, поневоленою, колонізованою ментальністю. Ось у цьому печалька вся полягає. Амбівалентний світогляд значної частини населення українців, як і їхніх обранців, недержавницька, опортуністична, м'якотіла мотивація заспокоїти рускоязичне населення. Намагання поєднати непоєднуване, одвічна наша трагедія. Так ми колись хотіли поєднати народну мову з церковно-слов'янською, вийшло язичіє. Відсутність категоричної позиції в обстоюванні мови як чинника національної безпеки. Відсутність розуміння того, що мова – це національне буття, це не комунікація. Боже, як не вірити нашим видатним мовознавцям, від Потибні до Пономарева, ну то читайте німців, Гайдеггера, що мова – дім народного буття. Все це наслідок понад 700-літньої окупації України різними режимами і витворення, про що каже блискуче Донцов, антимілітарного, потульного, підхлібного характеру,
що мимоволі формує, мимоволі навіть, політичний гібридизм у всіх суспільних царинах, а звідси і панівну ліберально-гібридну мовну модель. Ця хитка модель з огляду на зміну політичного курсу, а він у нас змінюється так, як пори року, періодично і неминуче перетікає в які форми? В колоніальні форми. Ось такі найосновніші посили я вам виповіла, не знаю за скільки хвилин, але думаю, що більше не треба. Тепер я готова до ваших запитань. Дякую, що слухали. Дякуємо, пані Ірині, дякуємо всьому товариству. Якщо є запитання, будь ласка, записуйте запитання в чаті, або скористайтеся функцією підняття руки, або поставте плюсик у чаті і по черзі задавайте один питання, кожен питання, щоб не перебувати один одного. Друзі, чи є запитання? Може, я поки народ думає над запитаннями, в чаті я тут прочитаю, Юрку, добре? Поки що в чаті нічого немає. Ні, є, я бачу. Друзі, ми працюємо вже годину, і ще по за вашим бажанням і за можливістю пані Ірини, я думаю, що ми можемо ще години пів максимум попрацювати. Так що, якщо є в когось бажання висловитися, задати запитання, уточнення, то просимо. Є в чаті запитання, можна я озвучую? Так. Що зробити для того, щоб українська мова стала популярною в усіх сферах життя українства? Відповідаю, перестати розуміти російську. Які ваші поради? Перестати розуміти російську. Як заставити людину, з якою ти спілкуєшся, розмовляти з тобою українською? Не розуміти російською. І ще одне. Яким способом переконувати людей, що потрібно розмовляти українською? Їх ні в чому не треба переконувати. Треба створювати такі умови, щоб вони не отримали освіти і роботи, якщо вони не знають української. Для чого їх в чомусь переконувати? Ви хочете в чомусь переконати ворога? Ворога треба знищувати. Крапка. Отже, треба створювати соціальний ліфт для мови. Соціальний ліфт – це надзвичайно просто. Нам не треба винаходити велосипед. Це зробив світ. Вся освіта державною мовою. Крапка. З дитячого садочка починаючи. Щоб мені до хати моя Ева не приносила носочки, це просто зашквар. Нещодавно сказала кофточка і штанішки. Тому що режим який в садочку? Записалося якесь кацапеня. Та й ходить там і тими словами... Не знаю, що робить. То взагалі не робіть, для чого когось чомусь переконувати. Не розумію. Боже, яка дивна мова. Уперше в житті чую. Так, яким способом, я вже сказала, яким способом. Не дати освіти, не дати роботи. Яка ваша думка щодо мовної політики, яку проводить В'ячеслав Чорновіл? Я дякую за запитання, але я не вивчала цього. Я поки що не готова зайти у життя В'ячеслава Чорновола. Тоді, коли ця політика руху творилася, я була зелена студентка, але я категорично цього руху не підтримувала, тому що він не був націоналістичний. Я чула якимось внутрішньою підсвідомістю, що це не моє. Моє середовище навіть дивувалося, знаючи мою активність, чому ти не з ними. Я кажу, ну це не є націоналісти, я не розумію цього, тих, починаючи від графи національність. Ну, це можливо, я не зовсім точно тут висловилася, але мені, напевно, треба вивчити життя цієї людини, щоб дати відповідь на це запитання. Дамо хвилиночку впустити зятя. Ні, хай, ну, не, то буде довго, мені треба зайти, я на п'ятому поверсі, він там колідує. Зараз, одну хвилинку, може він вже на поверсі, а не біля під'їзду. Друзі, поки пані Ірина відлучилася на секундочку, я прошу вам, нагадую вам всім, що в нас є YouTube-канал «Школа націоналізму». Прошу на нього підписатися, розповісти своїм друзям, поширити в соціальних мережах. І після закінчення лекції ми обов'язково цю зустріч нашу викладемо на нашому YouTube-каналі. Прошу, пані Ірина. Я вже є, а зятя мого нема. Так, давайте хвилиночку, не пустила. Щиро дякуємо, дякую вам за підтримку, дякую, що ви є, дякую за поради. За зміст, так, ну тут я все вже прочитала, якщо я зуміла прочитати, якщо є ще якісь питання, шановне панство. А я вам, знаєте що, перш ніж ви думаєте над питаннями, я хочу вам дати поради набиратися сили, а набиратися сили від нашої великої класичної літератури і від блискучих прикладів мовної поведінки, від
вогняних стовпів нашої культури. Згадайте геніальну і неперевершену Ему Андієвську, яка має громадянство американське, живе у Мюнхені, але каже, що у неї такий запас українськості, що вона не може поділитися з цілою планетою. Це людина, яка народилася в Донецьку, але в 12 років вона дала собі слово, що ніколи не буде писати іншою мовою, як українською. Стала українкою з протесту. Вона бездоганно володіє англійською, німецькою, живе в тому світі, але творить саме кров'ю своєї власної мови. Тому мене завжди дивують люди, які комплексують. Це перше. Друге, ніколи не бійтеся говорити, бо якщо ви не почнете говорити, практикувати, то так як плавець, який не навчиться плавати, коли він не буде плавати. Третє, ми всі помиляємося, нема меж ідеального. Але найбільше помиляється той, який думає, що він знає українську мову. Мені так смішно, коли знаходяться люди, які кажуть, та вони у Верховній Раді знають українську мову, але вони нею не говорять. Ну я в паніці, я тоді відразу до всіх них пішла би на заняття в репетиторство. Тобто неможливо вивчити нашої мови за усе наше життя. Вона до такої міри багата і неосяжна, і це показують нам наші класики, що я не знаю, що яким це треба бути сліпим, щоб казати, що українська мова не має відповідника до якогось там слова, скажімо. Яку ви літературу тут можете порадити, а саме історичну? Ну що, історична література? Знаєте що? Ну як, по-перше, треба читати класику. Це так, як треба пити добрий п'ятизірковий коньяк. Добрий п'ятизірковий коньяк настояний на часі. Класика також настояна на часі. Якщо ми говоримо про історичну літературу, то треба знати праці нашого наймогутнішого фактолога, а саме Михайла Грушевського. Ми можемо по-різному ставитися до його політичних переконань. Але його візія української історії, його український наратив, його відірвання нас з московського наративу – це знімаємо капелюха і читаємо його багатотомову працю. Крім того, відкривайте для себе історичні праці Степана Томашівського. Це надзвичайно цікавий автор, який мав свою візію і свою періодизацію історичного українського шляху. Ну, крім того, що би я рекомендувала? Я би рекомендувала зараз масово читати от спогади людей, які перейшли через революцію 17-го, 18-го, 21-го року. Тому що, не знаю, як ви, але я не завжди зараз знаходжу час на художню літературу. Мене більшою мірою, власне, цікавить література документальна, фактологічна і мемуарна література. Дуже добру мемуарну літературу видає, власне, видавництво «Темпора». Це, зокрема, і Липинський, це і Скоропадський, це і Омелянович Павленко і інші. Чи це прекрасні щоденники Єфремова, Донцова і так далі? Все це вже є, тільки нахилитися, взяти до рук і читати. Навчаюсь на дошкільному факультеті, буду українізовувати дітей. Та вони такі, сонечка, золоті, як вербові гілочки, вони ті дзьобики мають відкриті спраглі до інформації. То унікальний матеріал, з яким ви будете працювати. Чи варто пропонувати місцевій владі робити якісь преференції для поширення української мови в суспільному спілкуванні, типу преміювання чи якогось ще заохочення. У нас на Січеславщині це проблема. Російська. Це гарна ідея. Так, якщо би я була представницею місцевої влади, я би організувала якісь премії для крамниць, які мають гарну назву. Це називається латинським словом «ербонім». Тобто, коли крамниця називається, до прикладу, парасолька, чи коли крамниця, до прикладу, називається там маківка, чи ще там щось. Тому що ці катастрофічні ергоніми, в яких ми зараз опинилися, це є наслідок нашого недорозвиненого національного способу мислення і наслідок закону про рекламу, де в законі про рекламу, якщо я не помилилася, стаття 6 написано, що назва чогось не є словом. Почуйте, панове, назва чогось – це не слово, це знак. І коли я про це запитувала в заступника прокурора Львівської області, коли була депутатом обласної ради, бо ми позбирали у Львові оці дебільні назви всілякі, і англійські, зокрема, і я отримала відповідь, що це не є порушенням закону. І заступник прокурора прийшов до нас перед депутатами щось там доповідати чи звітувати. Я його запитала, що якщо б я назвала крамницю, яку б я відкрила, доробила б все до того, щоб відкрила крамницю.
я назвала би її X, Y, J. Це би було правильно? Він каже, так, це би було правильно. От розумієте, тобто позиція дуже класна, преміювання, заохочення. А як колись москалі робили? Москалі робили доплати за обрусєння края. І обрусєння края, хто вигадав? Екатерина II. Нам з німцями дуже щастить, так? А тепер нам доплати за яку мову роблять? За англійську мову. Читаєш лекції англійської мови, маєш більшу зарплату. Друкуєш статті англійською мовою, маєш більше балів в рейтингу, на посаду тебе візьмуть вищу, за конкурсом пройдеш, а якщо українською, то ні. Тобто це та сама модель. Тому ми повинні її використовувати щодо української мови. Є у нас, наприклад, у Львові єдина гімназія українознавча, так? Її очолює Лариса Василишин, унікальна директорка. Ну, тобто я би відразу робила так, щоб ця Лариса Василишин мала найбільшу зарплату порівняно зі всіма іншими директорами гімназій. Тому що вона директор гімназії з винятковим, суспільно важливим, україноцентричним значенням. Тому дякую вам за це запитання, без сумніву це треба робити. На вашу думку, чи правда, що мовна ситуація у Львові погіршується? Так, звичайно. А як вона може у Львові не погіршуватися, коли вона у нас у Львові Андрій Садовий від 2006 році? Як вона може у нас у Львові не погіршуватися, якщо в 2014 році, коли ми вмирали на Майдані, 25 лютого 2014 року Садовий виліз на ратушу і звертався російською мовою до Луганська і Донецька? Як вона може не погіршуватися, коли так звана інтелігенція у Львові, зараз я назву їхні прізвища, 25 лютого 2014 року, увага, закликала Верховну Раду, увага, до виваженої мовної політики. А виважена мовна політика, на думку так званої львівської інтелігенції, зараз назву прізвища, полягала в тому, що не треба було скасовувати закон Ківалова-Колесніченка. Ви назвете ще якесь місто України в часи Революції Гідності, коли місцева влада себе так поводила? Ніде, тільки у Львові. І хто підписав цю заяву? А тепер тримайтеся крісел. А цю заяву підписав Ігор Калинець, його донька, забула, як вона називається, Дзвінка, щось не той дзвін дзвонить, дівчинка. Далі і Роман Іваничук покійний, і його донька. Далі Іван Вакарчук покійний. Дивно, що його син не підписав, зато його син добряче Пінчукові послужив, правда? Далі такий собі Тарасу Возняк, який зробив його тепер директором картинної галереї, попри неймовірні протести у Львові. Далі син Романа Шухевича, Юрій Шухевич. Далі такий собі журналіст Борковський, який зараз працює на «Експресу» Княжицького. Небагато зібрали вони тлумків, але зібрали. І вони зробили таке звернення про те, що ми провадимо у Верховній Раді невиважену мовну політику. Ось вам город Львов. Тому мені якось, чи я йду вулицею Львова чи Києва, не особлива різниця у плані мовної ситуації. А якщо не при владі, які українські літературні твори, яких нема в ЗНО та в шкільній програмі, ви би передусім порадили прочитати? Боже милосердний, то дуже питання розлоги, на цю тему треба робити окремий зум, але в першу чергу нам треба негайно заводити Уласа Самчука з його Волиню, з його Остом, з його Марією, нам треба заводити Барку з його Жовтим князем, нам треба заводити неперевершену Ему Андієвську з її Говорющою рибою і іншою. Нам треба заводити Маланюка, зокрема його і історіософські статті. Нам треба Шевченка вчити цілу чверть, чуєте, цілу чверть вчити Тараса Шевченка. Якщо в навчальній програмі у нас немає навіть мені однаково чи буду, якщо, здається, вже й гайдамаків немає, вже навіть інститутка зашкодила дебілам, вилучено зі шкільної програми, а це все зразок мови цього часу. Нам треба Шевченка вчити чверть, так само треба вчити Івана Франка, так само треба вчити Розлого і Довго Лесю Українку, краще менше авторів, але глибше їхнє вивчення. Нам треба обов'язково вивчати діаспорну літературу дуже серйозно, зокрема Докія Гуменна, її твори. Нам треба вчити Ірину Вільде з її фантастичною прозою. Тобто оцей канон, який свого часу зробив Єфремов, він на ту пору зробив добрий канон. Ліберастія сучасна, зокрема львівська, поруйнувала так, що ніжки і ріжки залишилися від української літератури. Як можна звести Івана Франка, до чого являєшся мені у сні? Як можна не вчити його перехресних стежок? Як можна не вчити його основ суспільності? Зовсім не обов'язково вчити в старших класах його дуже складну річ Мойсей, Чекаєм чи щось інше. Можна знайти інші твори Івана Франка, людина, яка написала 6 тисяч творів, але ви запитайте в людини, що вона читала Івана Франка.
Крім того, треба сформувати цю літературу так, щоб дітям давати завдання на літо, щоб влітку ці золоті сонечка могли в спокійному ритмі прочитати великі за обсягом твори, а не потім біг пес через овес, будучи затисненим часом, нічого не встигати і прочитати в якомусь стислому варіанті, як казав один класик, не називатиму його прізвища, слід подавати українську класику у скороченому варіанті. То я би порекомендувала йому скоротити собі деякі органи після такої пропозиції. І каже письменник, поскорочувати. Тому що всі відповіді можна почути з тих матеріалів. У мене питання відсутні. Дуже дякую, тому що всі відповіді можна почути з тих матеріалів від пані Ірини, які є в мережі. А ці мої матеріали, якщо хтось ще не знає, то я вам буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях під програмою «Ген українців», а це щопонеділка на каналі НТА, будете писати свої рекомендації, про кого ви хочете почути. Бо в «Гені українців» буде всякий. Будуть високі, низькі люди зі своїми внутрішніми наповненнями, але це все ми, українці, такі дуже різні. Але саме завдяки отим ядристим українцям, а у нас їх багато, ми є, будемо, і ніхто ніколи нас не знищить, не зважаючи ні на що. Юрко, в чаті я більше нічого не бачу. А ще хтось є. Згодна на 100, завжди давала дітям літературу на літо. О, бачите, на літо. Та то ж це ж вітамін В, С, Д. Розумієте? Ми кажемо, що літо треба їсти трускавки, черешні, полуниці і ще там щось. Так найкращий вітамін В, С, Д – це читання доброї книжки. Друзі, ми працюємо 1,5 години. Ми дуже дякуємо пані Ірині, що вона приділила цей час. І дуже дякуємо вам. Дякуємо тим людям, які сьогодні разом з нами. Ми знаємо, що тут є люди з різних країн світу. Дуже дякую. І з різних установ. Я думаю, що це якби вступна лекція в ключове питання нашого буття і російсько-українського протистояння війни в мовне питання, сутнісне питання. Тому ми будемо запрошувати пані Ірину і далі. Дуже дякуємо за те, що ви цей час були з нами. Дуже дякуємо пані Ірині, дуже дякуємо всім. Слава Україні! На цьому будемо закінчувати. Героям слава!